Аккуратно. Все посылай. Шановні друзі, шановна родина, шановні присутні. 7 березня тут на Майдані ми прощалися з нашими загиблими героями. Горовець Юрій Святока, Михайловим Максимом, козак не пив пиво, Лягов Богдан, оборот, Артюк Тарас, капітан Тарасій. І хтось, друзі, під час промови сказав, тільки що загинув, та в інші. А потім, що він поранений, і ми всі помолилися. Слава Богу, живий. А через декілька годин пізніше виступить президент України. Президент України Володимир Зеленський. І скаже, сьогодні в бою загинув та в інші. Герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробра. Дмитро Степанович. Боєць 67-ї окремої механізованої бригади Компа. Загинув в бою під Бахмутом. В бою за Україну, за нас з вами. Пам'ятаємо, кому ми вдячуємо своїм життям. Дмитровий дав найцінніше, що в нього є, що є у людини це своє життя. За нас з вами, за вільну, незалежну, соборну Україну. Дмитро пішов у вічність 27 років. Скільки залишилось несповнених
надій та планів. Йому би жити та жити, збудувати сім'ю, дати життя не одному поколінню. Страшно подумати, скільки не встиг в своєму житті Дмитро. Але знаєте, я хочу сказати, друзі, не дивлячись, що в нього не було свого продовження роду, друзі, я завжди кажу, у нас є біологічні батьки. Є у нас наша мати рідна, ненька Україна. І є у нас ці герої-хлопці, які вітали життя за нас з вами, друзі. Він є для нас усіх батьком. Я вас прошу, друзі, на знак пошани до героя України, до нашого батька, стати на коліно. Я вас прошу. Шановна родина, шановні друзі, шановні присутні, я хочу надати прощальне слово міністру оборони України Олексію Рибнику. Почему-нибудь из себя.
мені було дуже приємно. Не просто довго знати Дмитра, а часом стати частиною його великого родичу. Родина яка створювалася саме навколо нього, навколо світлої людини. Це були різні люди за своїм дітям, за своїми професіями. Але це були неймовірні люди, які не здалися. Які об'єднані були душі однієї людини. Боротьбою за свободу. Наша військова сім'я за війську пробувала 9 років. Зовсім не робота. Що вони хотіли? Які нічого не було. Важко найти банка, це генерально, і людей зловилося за старших людей. За інші, і його, і робили саме цього. Мені дуже було приємно. У перший день великої війни Дмитро разом з побратимами приєднався до цього. Повністю усі. Ці мудрі і щирі люди об'єднані одною метою. Мені дуже подобалося, що це метро до мене тягнулося. Мені було приємно відчувати якісь вимоги, відчуватися почуттями. Не видно, не зовсім хорошу батьку. Де війна? Шляху нашої перемоги були дуже великі. І ціна цієї перемоги – це життя наших воїнів. Краще громадяни сім'ї, які стали зі збройною дитиною на захист своєї України. Дмитро Коцюбаєва був не просто краще. Він був краще. Краще. Війна забрала саме я. Дуже шкода брата, яка втратила. Ми були з тобою багатська плані. Ми з тобою були багатська мрій. І були потроху реалізовані. Але ти маєш бути впевнений. Чому не вийшов з тобою? Якщо я обов'язково перемогу. Це спокійно. Слава Україні! Героям слава! Прощальне слово надається начальнику головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Чедан. Чую, не чутно нічого. На жаль, я говорю, проблеми з гарнітуром. Він пройшов такий собі звичайний шлях для героїв патріотів України. Він почав на Революції Гідності, потім командир зводу, командир штурмової роти, командир батальйону. Але на кожному з цих етапів свого життя завжди себе проявляв як герой. Я добре пам'ятаю його, тому що не раз стикався, що під час 15-16-го, а що хлопці постійно з ним стикалися в бойових діях. І завжди він був прикладом героїзму. Ніхто в Україні не зможе сказати, що до інших був якимось іншим, аніж словом герой. Усі маємо це пам'ятати. І пам'ятати, що його життя – це приклад до нас усіх. І жоден з нас не може, скажімо так, втратити ті надбання, заради яких він жив, і, на жаль, заради яких він загинув. Співчуваю всім рідним. Слава! Шановні друзі! Шановна родина, шановні присутні,
1 грудня 2021 року у залі Верховної Ради президент Володимир Зеленський вручив Дмитру Коцюбайлу Девічі орден «Золота Звірка», найвищу державну нагороду, яку отримує Герой України. Дмитро став першим добровольцем, який за життя отримав найвищу державну нагороду. Сам Дмитро вважав це рішення президента історичним і нагодою для всіх тих, хто воює з 2014 року в складі добровольчих формувань. І це не так просто. Це історичне рішення, це держава визнала тих, ким вона фактично не керує. Гідними державних нагород. Чесно, до цього часу ще мені не віриться, що це сталося. Пояснював після нагородження Дмитро. Він завжди піклувався при своїх, про своїх побратимів, про оточуючих. Завжди йшов першим у бій. Його завзяття, розум, хоробрість та боротьба за ідею викликали захоплення у багатьох, в тому числі у його побратимів. Друзі, сьогодні ми стаємо перед нашим героєм, перед нашими героями, загиблими на колінах. Друзі, це ми найменше, що можемо зробити. А найбільше, друзі, ми повинні пам'ятати не через рік, навіть не через 10 років, друзі. Ми повинні передавати інформацію про наших героїв дітям, онукам. Тому ми вдячуємо, друзі, своїм життям. Життям нашої України майбутнім, щасливим майбутнім нашої рідної неньки України. А зараз, шановні друзі, шановні присутні, пробив час скорботи. Будь ласка, підходьте, прощайтесь з Дмитром. Велике прохання, у нас дуже багато людей. Я вас попрошу, ми будемо заходити з лівої сторони і праворуч відходимо, друзі. Я вас прошу, прощаючись, можна символічно покласти руку на краєшок труни. Побажайте Дмитру, саме головне, спокою священного представленого Дмитра, Царства Небесного. А в наш нелегкий час, друзі, війни, побажайте миру. Але ж ми пам'ятаємо, людина, яка віддала найцінніше, що є, своє життя за життя оточуючи, вона завжди буде поруч з Богом. Я вас прошу, друзі, підходимо до чаю. Я вас попрошу, друзі, там столик трошечки. Принесіть, будь ласка, столик, білий столик. Друзі, будь ласка, хто там цей столик? Принесіть, будь ласка, столик. Петру Давидовичу, Герою України, тричі! Слава! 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 Петру Давидовичу маємо пам'ятати вічно! Я вас попрошу. Обіцяю, присягаю.